Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Гарні прикраси, виконані власноруч у етностилі, завжди привертали до себе увагу. Саме про такі будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Юлія Головко, майстриня, яка виготовляє ось таку красу. Дуже рада бачити вас у нашій студії сьогодні. І, звісно ж, ми будемо говорити і про історію, як же ви знайшли і як зараз представлені ці прикраси, етноприкраси, як дівчата їх носили колись і чи носять вони їх зараз. Тож, Юля, я знаю, що прикраси ці завжди користувалися надзвичайним попитом. Кожна жінка, кожна дівчина хотіла мати у себе хоча б ниточку ось таких коралів, таких прикрас. Чи зараз вони теж мають такий шалений попит, як колись? Вітаю. Теж дуже приємно знаходитись в цій студії. Після того, як взялась за цю справу, зрозуміла, що так, що потрібні, що українські пані є, були і будуть, і уявити їх без намиста – це просто щось нереальне. По-перше, я відчула цю потребу в собі, власне, і саме вирішила, що чому б і не спробувати самій таке відтворити. Так що так, попит є. Попит є. Якщо вже говорити про історію, як вони виникли, ось ці всі коралі, намисто, чому саме намисто носили українські дівчата? Чи вони захищалися від когось? Чи просто хотіли привернути до себе увагу? Чи, можливо, просто червоний колір, він прикрашав гарні груди дівчат? Що саме було спочатку? Не можна сказати, що носили саме українські дівчата, тому що коріння взагалі прикрас будь-яких, воно йде глибоко до Київської Русі. Тобто це ще колись в руки мені потрапила книга «Велика Моравія», це був 4-6 століття до нашої ери, це був величезний народ на території Європи. І коли я відкрила цю книгу, я побачила в ній їхні прикраси, це були ідентичні практично копію луниць, згард, сережок. І я зрозуміла, звідки воно все оце береться. Тобто це тягнеться бозна звідки. В Україні припало на 17-18, кінець 19-го, початок 20-го. Це взагалі розквіт саме золотарства, мосяжництва, от, створення намист, яке бувало і в готовому вже вигляді, завозили з Італії, тобто, да, багатим панянкам. Але це не притаманно не тільки українським дівчатам, але все ж таки у нас в Україні це набрало вже такого, до захвату просто. І воно живе і розвивається досі, власне, чому я тут і знаходжусь. Так. Юль, ви ось принесли декілька таких зразків, виконані ці всі зразки з натуральних матеріалів. Ми можемо їх показати навіть ближче. Хочеться звернути увагу одразу на такий білий колір, просто неймовірно чистий. Що це за матеріал? Подивіться, як вони гарно виглядають. Важкі, бо справжні. Так, важкі. Так, є, дуже часто зустрічаю таку думку, що от українська пані вийти без намиста все одно, що вийти голою, а коли тут щось не тяжіє їй, то вона не може просто так ходити. От вона не може, коли їй тут не важко. То дуже гарні, настільки вишукано виглядають. Мені здається, що такі прикраси і зараз дуже актуальні, бо можуть прикрашати будь-який одяг. Це може бути щось нарядне, обов'язково, бо просто так в день ходити, мабуть, буде не дуже. Є для дня, є для дня. Раніше то так і говорили, що є намиста для того, щоб хліб пекти, а є для того, щоб виходити в люди і от показувати, що тут в мене уявляєте, хліб пекти в намисті? В принципі, уявляю, я готувала на мисті. Дуже гарні вони. І такі, як сам матеріал, він дуже такий тонкий, прозорий. Видно кожну намистиночку. Це цукровий кварц.
Неокрашений цукровий кварц. Кварц. Угу. Чи були раніше такі матеріали? Чи просто коралі використовувались? Раніше, ще за Київської Русі, уявити намисто без коралів, сердоліку, гірського кришталю, бурштину, ну, неможливо. Тобто так, зараз це класика, з чого виготовляють. Але, звісно, зараз вже майстрині пішли далі, використовують дуже багато матеріалів. Ну, загалом це, звісно, натуральне каміння, але я притримуюсь часто класики, хоча і якоїсь такої цікавинки відійти, типу от такого кварцу чи там агат використовувати. От тут буде багато агату, де виберете. О, які гарні! Хочеться розправити таке намисто, треба ще вміти носити. Розправляти потрібно кожну гілочку, кожну ланку такого намиста. І виправляти, розправляти вже, коли ви його наділи. Бо кожна намистинка повинна мати своє місце. Це завжди так було. Зараз покажу ближче, як це все виглядає. Мабуть, коли вони будуть ближче, то це буде правильніше, так? От як вони повинні лежати. Чи залежить від розміру, від того, як хоче носити жінка, вище, нижче? Взагалі по-різному. Є от намиста, які викладаються і створюються так, що вони так чітко, низка до низки. Ти коли вдягаєш, вони чітко і лежать. Є намиста, коли ти їх я люблю перекручувати, от воно так от висить такою гроною гарною, неважливо, там хаотичність така є. Це подобається людям, а є от жінки, ну вони для мене взагалі такі справжні панянки. От я зробила намисто, яке має чітко лежати. Але жінка його вдягла, вона навіть не поправляє все, вона його вдягла, їй навіть неважливо, як воно лежить. Я собі як майстриня дивлюся, думаю, треба би хрестик поправити, а тоді думаю, ну все, вона от вдягла, вона горда, вона йде. Ну от буває так, що людям подобається от така от хаотичність в самих низках. Що тут? Я дивлюся, що тут змішані різні види, і прозорі є, і трошки такі мутні, але дуже гарні намистинки. А що це за матеріали? Агату багато, там декілька видів агату. Є матовий, є огранений, є бірюза різного розміру, є чеський бісер, є китайський бісер рублений. І трішки там є котячого ока. Тобто, ну, це я підбирала, щоб все воно було в такому. А, ось, видно котяче око, так. Деякі намистинки тут з'являються, це поміж білого, так? Дуже гарні. До речі, синій і такий блакитний, різновиди синього кольору дуже гарно поєднуються з білим і з сріблом. Тому так витримана уся гама. Срібні ці монетки у мене взагалі, вони мій бестселер, скажімо так. Звісно, так. Що це не я їх виготовляю, я замовляю їх зі Львова у майстрів, але людям не дуже подобається. Я не бачила раніше їх ще в когось з майстринь. Тут от Володимир Великий і на звороті тризуб. Зараз от, я думаю, пов'язано з тим, що скоро День Незалежності, і люди так от на них, мені з ними, можна, будь ласка, з ними. І я от постійно цій Іринці зі Львова, можна мені ще 5 монеток? Добрий день. О, вам монетки? Добре, вам вже знає. Дуже люблять, так? Дівчата, ну, переважно центральна Україна, мабуть, носила свої намиста, своє намисто, а ось західні області, там, мабуть, трошки інший вигляд був у жінок, які носили дукачі, чи носили там, наприклад, коралі, так? Як виглядали? Ви знаєте, я зі старовинних світлин, я обожнюю просто ці світлини, цих прекрасних, гарних наших прабабусь, скажімо так, українок. Є навіть і Донецька область, Луганська, і дукачі, і вскрізь. І в Києві, і на Західній. Тобто це було поширено скрізь. От зараз, звісно, за весь час своєї, скажімо так, втілення своєї мрії, оце робити намиста, з центральної України замовляють мало. Замовлення здебільшого йдуть все ж таки з західної частини України, Львів, Тернопіль, Житомир, ну, Київ, Івано-Франківськ, Харків. Все, з Дніпра немає, тобто, ну… З Дніпра немає? А чому, як ви думаєте, Юль, чому з Дніпра не замовляють?
не хочуть? Чи хочуть, але трошки інакші? Можливо, це здається, можливо, це лякає трішки, тому що можливо, люди не знають, що таке дукачі, що таке згарди, що це за хрести такі. Ось подивіться, які хрести. Тобто, коли ти ніколи цього не бачив, ти не знаєш, ти не цікавився, то звісно, тебе це може відлякувати. Я це не вдягну там, наприклад. Мені здається, що все ж таки треба повертатися до своїх традицій, до своєї історії і цікавитися, що то, якщо це на світлині Україна, що це в неї на шиї, що це в неї висить, просто заради цікавості. У мене не було, моя історія не про те, що от я зацікавилась традиціями, історією, українськими строями, жіночими. Ні. Я відчула в собі якийсь отакий, знаєте, інтуїтивний поштовх до створення намиста. Я починала взагалі з пластику вдома, що було. Я просто нанизувала і все. А потім ще року, ну, у вересні буде рік, як я заснувала свою майстерню «Соня», я побачила ось ці згарди, побачила ці хрести. Я не знала, що воно взагалі таке, але мені хотілося. Мені хотілося, от і все. Я як-то так в це повірила, взялася, почни прясти, і Бог дасть тобі нитки. І власне, зараз те, що я говорю з вами, це вже для мене певний результат. Мене запрошували мої роботи навіть в наш магазин «Рута» в Дніпрі. Але я вирішила, що буду йти своїм шляхом, і, в принципі, зараз не побоюсь сказати, що в Дніпрі я єдина така, хто зараз цим займається. Я знаю, що у Львові багато майстринь, але мені дуже приємно, що львів'янки замовляють у мене намиста, ходять там в них. Це дуже добре, це такий, мабуть, поштовх, коли ти не просто знаєш, що ти можеш відтворювати щось, робити і працювати з цим, а коли є віддача, коли люди цікавляться, люди розуміють це і їм подобається. До речі, дуже гарні світлини у вас. Чи то є фотограф якийсь ваш особистий, хто там зображений? Дуже гарна шия ваша. Я. Так, я фотограф, дуже гарно. Все це виглядає просто неймовірно. На стрункій шиї. Дякую. З такою подачею. Ці от прикраси, вони просто створені для того, щоб їх носили жінки. Дуже гарні. Є різні кольори. А є ось за класикою виготовлені, а є, мабуть, ваша фантазія. Так, мене буває так сильно несе по фантазії, що от буває, що так, хочеться відтворювати. Я навіть бралась, ну, от, наприклад, є класика композиції, наші прабабусі зналися в цьому як найкраще. От ви сказали про те, що прикрашає жіночі груди. Це дійсно дуже прикрашає, це червоний колір. І часто брали ось такий хмаринку з перлів, нанизували там дуже-дуже багато низочок, 4-6 міліметрів намистинка, таку хмару сюди, під низ йшла така куча коралу або сердоліку, і вниз це закінчувалось такою коричневою бурштиновою низкою. Всередині композиційний центр – це був хрест або дукач. Ось я зараз покажу, як це могло виглядати. Так, це центр композиції, мабуть. Так? Зараз, чи можна носити окремо? Можна носити окремо. Зараз, звісно, в сучасності можна і під шийку, як чокер, можна в центр, можна окремо взагалі без намиста. Але от саме композиції захопили дуже. Звісно, ти в цьому не проходиш дуже довго. Але все ж таки, якщо це свято, то, в принципі, це класика така. То все разом треба носити. Ну, я зараз покажу, як це разом буде виглядати. Так. Ось така композиція. Ну, мені трохи незручно. Юль, може, ви допоможете потримати саме намисто. Ось ми його потримаємо так, як це можна носити його, і як це буде виглядати разом з серединкою. Ось так. Бачите, як це буде? Мабуть, на жіночих грудях, звичайно, це буде трошки краще виглядати, буде рівніше, буде виглядати.
викладено, і, можливо, можна нижче опустити, можливо, вище. Завдяки ось цим зав'язочкам з китицями виплетені, можемо регулювати довжину намиста, довжину самого чокеру. Ну, тобто, це вже жінка вирішує. Вирішує вже сама. Юль, а скажіть, то чи залежало від віку жінки? Молода дівчина могла носити собі стільки намиста? Могла дозволити собі? Чи це вже для старших жіночок, для більш заможних? Усі носили, усі, навіть маленькі дівчатка. Подивитися оці світлини давні, навіть маленькі, одягнуті в намистах, деякі, я бачила, навіть мама сидить, три бідних низочки, а дівчинка поряд вся обвішана. Ну, тобто, це гордість, це оберіг, це... Це те, що жінки передавали одне одній у спадок. Це раніше взагалі вважалося, що намисто – це цілий капітал, продавши який можна купити, потім... навіть хатинку. Так, хатинку можна уявляти це собі? Це було дуже дорого. Скільки це коштувало, так? Тобто зараз вже не така, звісно, цінність, і хата коштує набагато більше і дорожче, так? Але ж намисто від того не втрачає своєї ціни. Тут є ще, я дивлюсь, бурштин. Бурштин, жовтий колір бурштину. Оце у нас залишилось два таких примірники, ми можемо показати. Бурштиновий ось такий, і ще один біля вас, то вже, мабуть, вам теж його можна буде показати. Правильно я виклала? Так. Ось так це виглядає. Ну, просто надзвичайно гарно. Мені здається, що така комбінація, вона неймовірно вишукана. І мені дуже подобається, що ви використовуєте і для застібок дуже гарні матеріали, і тут є така пташечка маленька, ну просто супер все це потім в загальній композиції виглядає. І бурштин необроблений. Необроблений. Це так і раніше використовувалось, чи ні? Раніше використовувалось, так, звісно. Ось ця форма саме, шайба. Вона раніше була найпоширенішою, тобто так от і нанизували, до центру брали крупнішу намистинку, а далі звужували, ну так як, в принципі, і я тут спробувала відтворити. Так, як ви спробували зробити, так це все виглядало і носилося так. Так, дуже часто саме от такою низкою бурштину завершувалась ціла композиція. Над нею була хмара коралу і потім, як я говорила, перли. Ну, раніше були перли, потім стали їх імітувати. Тобто, ну, там свої були особливості, чому так сталося, але їх почали імітувати склом. Але загальний вид, от чому біленька хмаринка, вони зналися на цьому, тому що шию треба видовжити, а білий колір видовжував. Ну, це краса. Бачите, жінки настільки інтуїтивно розумілися на тому, так, як їм бути гарними. І не дарма кажуть, що такі гарні українські дівчата. Так, вони все використовували для того, щоб підкреслити свою красу. Це був і оберіг, але це... Чим більше я працюю з цим, я розумію, що наші жінки – це просто знавці на цьому. Тому що червоне і біле ось тут – це просто не передати слова. Юль, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, поділилися своїми дослідженнями, поділилися тим, що ви робите кожного дня, чим ви займаєтеся. Дуже приємно, що ми мали можливість доторкнутися до цих прикрас неймовірних, побачили ваші гарні світлини, і я так думаю, що жінки, які будуть вдягнені в оцю красу, вони, звичайно, будуть пишатися вже собою, пишатися тим, що вони українки. Це дуже добре у наш час. І хочеться вам побажати більше успіху, натхнення і творчості. Дякую. Будемо чекати вас ще у нашій студії з новими роботами, тож, будь ласка, приходьте, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.